Двох школярів – 10 і 12 років, які напередодні провалилися під кригу у Нововолинську, лікують у міській лікарні. Їх стан важкий. Було критичне переохолодження з зупинкою серцевої діяльності. В обласному центрі завершують розчищення зеленої зони, яка прилягає до території міського парку. Бо які стоять нормальні дерева, хороші, ми їх не зрізаємо. Вони остаються далі. А ті, що дерева повалені, просто курчі, ми їх просто зрізаємо. Хлопчика, який 1 січня народився у Луцькому пологовому будинку, виписали з медзакладу. Батьки назвали первістка Орестом. Я читала значення – це той, хто стоїть на горі. Отак якось воно. Але це український я. Рятувальник Сергій Шуба показує місце, де напередодні під лід провалилися троє підлітків. Виклик про те, що діти перебувають у воді, надійшов о 14:02. На місці рятувальники були через 5 хвилин. Діти в нас були от посередині цього кар'єра нашого в 3 місцях. Це вже шлях, по якому рятувальники рухались до дітей, ламаючи кригу своїм тілом. 2 рятувальника розпочали рятувальні роботи за допомогою штурмової драбини, рятувального круга і мотузки. Рятуючи першого хлопчика, крига проламалася. Рятувальники опинилися у воді. Поповзли за другим, знову опинилися у воді. У рятувальника з підлітком вислизнув круг. Сергій Шуба пішов на допомогу. Я поповзом пішов по кризі, дійшов до рятувального круга, передав його пожежному. В цей момент я також провалився, і ми тоді спільними зусиллями розпочали ламати лід і рухатись до берега. Сергій Шуба каже, на місці працювали 7 рятувальників. Коли дістали 3-го хлопця, медики констатували його смерть. 2 дітей госпіталізували у міську лікарню. 2 рятувальників медики швидкої привезли з переохолодженням у стані середньої важкості, розповідає лікарка Олександра Бакун. Із загальним переохолодженням, з осадненнями внаслідок дії льоду, з підвищеним тиском, стан їх стабілізувався. Були тілесні ушкодження на руках, на грудній клітці, в одного рятувальника пошкоджені передні зуби, ну, рятували як могли. Один з дітей навіть не реагував, як я до нього підплив, він вже мене не бачив. Потім відчув, що його тягнуть, і він вже тоді кричати почав і допомагав трошки триматися на воді. Це забої від криги. Я ж був роздітий, це ламав кригу трошки, щоб добратися. Нічого, заживе. Відстань до хлопця була орієнтовно 20 метрів. Побачив я, що одну дитину рятують, друга дитина благала на допомогу. Варіантів не було. Взяв круга і поплив до нього. Почав далі проламувати лід. Вхопив його, він вже лицем був водою, вихлинав. Настільки вода холодна, не відчувалася, просто пливеш і кається, що воно на місці. Хотілося б скоріше добиратися. Сьогодні рятувальники виписують з лікарні. На службу заступатимуть завтра. Про стан 2 школярів вони брати, розповідає лікар Андрій Гідзінський. Було критичне переохолодження з зупинкою серцевої діяльності, тобто реанімаційні міроприємства проводились десь в одної дитини 3 години безперервно, другої 4. Випадок унікальний, як в нашій лікарні. Змогли, то слава Богу. Стан їх дуже важкий, вони стабільно перебувають на штучній вентиляції легень, на підтримці препаратів, які отримують тиск. В даний момент якби ситуація управляєма. Зі слів лікаря, мама спілкуватися з журналістами відмовилася. За фактом загибелі одного підлітка поліцейські розпочали кримінальне провадження з відміткою «нещасний випадок», розповів головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський. Слідство триває. Вадим Панефідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку по вулиці Глушець завершують розчищення зеленої зони, яка прилягає до території міського парку імені Лесі Українки. Працюють протягом місяця, каже бригадир Роман Дяк. Бо які стоять нормальні дерева, хороші, ми їх не зрізаємо. Вони остаються далі. А ті, що дерева повалені, ті, що дерева просто курчі, ми їх просто зрізаємо. Вибирали, які дерева сухі, які дерева вже повалені, ми їх прибирали. Так повинно бути. І чистий парк завжди, і чистий Луцьк, і чисте місто, все це йде. Так що нехай завжди так очищають. Воно заросло вже.
і сильно заросло. А так буде гарно. Територія, яку впорядковують, майже 3 гектари. Востаннє її чистили 10 років тому. За цей час насіявся клен ясен американський, розрослися чагарники, земля під ними заболотилась. Зносять перестійні та аварійні дерева, розповіла керівниця міського відділу екології Оксана Лисак. 434 дерева, 43 кущі. Підпадають під знесення. Переважна більшість – це так звана інвазійна рослина клен ясен американський. Переважна більшість – це порядка 400 дерев, це от, власне той клен ясен, який займає дуже активно вільні території. І діаметр в основному 10, 12, 16 сантиметрів. Тобто це зовсім такі ще непродуктивні дерева. Білий американський метелик на ньому паразитує. Тобто це ще одна підстава боротися з цією рослиною, тому що вона є джерелом поширення комах. Пора зробити парк, а не ліс або чагарники. На розчистку зеленої зони торік з бюджету міста виділили 270 тисяч гривень, сказав директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. По завершенню робіт екологи облікують дерева, які залишаться. Зрубану деревину віддадуть на потреби військовим. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк. На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні коментує так. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 4600 людей, в'їхало 4000 людей. Герої, на жаль, вмирають. Але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо. Мій Михайло, Міша, Міха, як називали його друзі, на жаль, зовсім не бачив дорослого і мирного життя. Так, мама загиблого воїна азовця Світлана розказує про сина. Нині разом з родичкою Ольгою Поліщук прийшли на відкриття фотовиставки у Ковелі «Янголи Маріуполя. Міцніші за сталь», аби віддати шану загиблим воїнам і своєму захисникові Михайлові. Любив Україну. Він займався бойовому гупаку. Вже з того часу він був патріот. Організаторки експозиції, мами полонених воїнів азовців Світлана Богдан і Тетяна Бакум із 26 квітня не спілкувалися із синами. Говорять, ця подія спонукає не забувати про внесок наших захисників – і полонених, і полеглих. Багатьох цих хлопців, які були разом з нашими, ну, я їх не знала. І дивлюсь там відео чи фото, дивлюсь, цей загинув, просто мороз по шкірі. Сьогодні вперше знаю ці всі обличчя, ці життя. Скільки вони принесли нам, принесли кожну хвилину нашого з вами життя. На цій виставці зображені лише загиблі. Більша кількість воїнів полку «Азов». Близько 176 фотографій зображено саме тут. Ми отримали фотографії від рідних, які надали інформацію. Зображена кохана людина, яка загинула ще у березні на обороні Маріуполя. Акторка Альона Малюга-Мельникова підготувала поетичний перформанс, присвячений захисникам Азовсталі. Жінка говорить, серед воїнів багато знайомих колег-театралів, які зараз на передовій. Місяць серпень. Весь світ. Азов. Фотовиставка, присвячена загиблим воїнам Азову, зібрали також відвідувачів, які чекають близьких з полону. Маргарита Манжос очікує свого нареченого. На експозицію, показує, прийшла із сувенірами, виготовленими власноруч. Виручені гроші передасть на потреби воїнів. Він казав мені, що я хочу, щоб діти, які будуть народжуватися в подальшому, щоб вони жили в свободній країні. Планував зробити пропозицію, але почалась повномасштабна. І пропозиція була в смс-повідомленні, коли він був на Азовсталі. Під час виставки відвідувачі могли долучитися до збору грошей, які передадуть патронатній службі полку «Азов». Також переглянули аматорський фільм від азовців. Експозиція «Міцніші за сталь», за словами організаторів, триватиме місяць. Микита Шибер, Валентин Климович, Суспільне новини, Луцьк.
Хлопчика, який 1 січня народився у Луцькому клінічному пологовому будинку, разом з мамою готують до виписки з медзакладу. Батьки вирішили назвати первістка Орестом. Я вирішила таке ім'я, ну і чоловіку теж сподобалось. Я читала значення «це той, хто стоїть на горі». Отак якось воно. Але це українське ім'я, мені сподобалось. З породілею Яною знімальна група спілкувалася під час повітряної тривоги в укритті пологового. Родина Болдерєвих з Луганської області. І мама, і тато новонародженого – військові. На Волинь приїхали 6 років тому, бо, за словами жінки, вважали, що тут безпечно жити і народити дитину. Я поступила зранку і вже почалися пологи, і да, я народила вже першого. Але вже відчувала, що вже якби треба їхати, було ще в 12:00, напевно, ночі. То я якось не поїхала, потім зранку вже, як приїхала, то мені сказали, так, у вас вже починається. Під час пологів, каже Яна, її підтримував чоловік. Це його рішенням, я казала, якщо не хочеш, то не треба, але він хотів зі мною бути. Я всім би радила партнерські пологи. Під час повітряних тривог усі породіллі разом із персоналом пологового будинку перебувають в укритті, яке розраховане на 300 людей, розповів директор закладу Сергій Сябрук. Пацієнти, які не ходячі, тільки прооперовані, безумовно, вибираємо правило двох стін, бо таких пацієнтів, як правило, не можна сюди перенести, і під час повітряної тривоги ліфтом не можна користуватися. Якщо це перебування тривале, то тут є термоси, чай, кава. Сюди зациклено, і якщо б раптом були проблеми з перебоями світла, то буде працювати автономний дизельний генератор. І знову, якщо проблеми з теплом, то будемо від цього дизельного генератора підключати тепло. Я не часто бігала в укриття. Тут це дуже добре, якось так пощастило. Я думаю, що треба вірити в перемогу, що Україна переможе, все буде добре. У цьому році у Луцькому пологовому будинку, розказав директор Сергій Сябрук, народилося 8 дітей. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. 4 січня у світі відзначають День алфавіту для людей з порушенням зору. Цього дня народився Луї Брайль, який винайшов крапковий шрифт для незрячих. Шрифт Брайля дає можливість людям з порушенням зору читати, вчитися та працювати, каже лучанин Віталій Ткачук, який навчився читати шрифтом Брайля у школі. Переді мною лежить книга Валентини Семеняк «Булочка для Бога», надрукована в Луцьку в 2021 році. Без потреби черниця Олімпія до крамниці не ходила. Тільки тоді, коли її за чимось посилала мати настоятельниця монастиря. Я вважаю, що шрифт Брайля повинен знати кожен незрячий. Той, хто говорить, що мені шрифт Брайля не потрібен, я можу користуватися електронними носіями чи аудіокнигами. Це неправильно. Шрифт Брайля складається шестикрапка, і, власне, з цієї шестикрапки, з комбінації шестикрапок, формуються всі букви і алфавіт і цифри. Я пішов в школу з 7 років, а рік перед тим ми познайомилися з людиною, теж незрячим чоловіком, ще тоді хлопчиком, який мене навчив писати і читати шрифтом Брайля. Я починав з легших букв. Ми почали букву А. Перша крапочка. Не одна, а іменно перша, тому що шестикрапка складається з перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста крапочка. Кожна буква має певну комбінацію крапочок. Голова обласної громадської організації людей з інвалідністю позору Віталій Ткачук розказав, що у Луцьку упродовж 6 років надрукували майже 50 книг шрифтом Брайля. Переважно це дитяча література волинських авторів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.